У період карантину одні дніпровські орендодавці дослухались до рекомендацій уряду і пішли на поступки. Частково чи повністю скасували орендну плату за приміщення. Інші ж навпаки. Антикризові рекомендації проігнорували. Вимагати знижок за оренду вийшли підприємці Озерки. Акція протесту швидко переросла в конфлікт. Весь ринок воє. Що в групах? Що значить воє? Ваші містовщиці бігали по рядам, запугивали людей. Уберіть руки. Что вам? Я вас не трогаю. Не надо по мне бандити. Ви не вважаєте, не надо мені тикати. На боці підприємців – представниця всеукраїнського об'єднання «Стоп прес ФОП». Наталія Ешенкулова каже, у карантин більшість підприємців Озерки не працювала, а сплачувати за оренду мала. Подписали письмо, там как-то каким-то своим образом, еще в карантинный период отправили в администрацию сюда. К сожалению, никакой реакции не было. Потом уже после карантина предприниматели еще раз сюда пришли, еще раз обратились к руководству рынка, тоже был дан ответ, что никакой скидки на аренду не будет. Натомість директорка центрального ринку стверджує, орендні знижки робила одним майже по 80 гривень за квадратний метр, іншим і того більше. Некоторим предпринимателям я дала скидку в 1000 гривень. Некоторым предпринимателям я заморозила платеж, и мы разбили аж на 12 месяцев. Некоторые предприниматели пришли сами, заплатили и сказали, как бы мы торговали. То есть я вам еще раз говорю, для каждого участка это был дифференцированный подход. Администрация рынку наголошує, орендні привілеї буду обговорювати з кожним підприємцем окремо у себе в кабінеті. Однак орендарі торговельних точок йти на зустріч тет-а-тет не наважуються. Нам угрожають. Смотрите, сейчас как бы кто угрожает. Та після довгих чвар один з підприємців все ж насмілився піти до кабінету очільниці ринку. Каже, точка на Озерці – то його єдиний дохід. Однак під час карантину не працював, лежав з інфарктом. Журналістів на приватну бесіду з директоркою не пустили. Для того, щоб зробити якісь скидки глобальні, які всі хочуть, грошей немає. Отак. Це зі слів директора ринку. Индивидуально каждый во вторник, она сказала передать всем во вторник приемный день. Спробують потрапити на перемовини й інші підприємці. Сказали записаться во вторник на прием. А вы уже раньше записывались? Записывались, мы не могли попасть. То есть вы на протяжении какого времени вы пытаетесь уже попасть? Две недели. Нам виставили счета за карантин, нам повысили плату в 3,2 рази. Представниця Всеукраїнського об'єднання підприємців «Стоп прес ФОП» Наталія Ешенкулова переконана, бізнесмени стали заручниками карантину, посилила ситуацію відсутність двосторонніх угод про оренду. Договором є навіть усний договор. Так у вас тут усні договори, Вікторія Вікторовна. Послухайте. Йо-моє! Ми пішли рядами ринку в надії знайти точку, яка має договір оренди. А у вас є договор на оренду? Покажите в наличии. Не можете показать. А почему? Ну, потому что у меня сейчас папки это нет. Договора аренды нету. Она сказала так. Договора аренды будут с 1 числа. Вот, будут выдаваться. Активісти запевняють, якщо адміністрація ринку не піде на поступки і не вирішить орендне питання, будуть діяти іншим способом. Вже мають план Б. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».